Українські регіони знову під обстрілами росіян. Жорстка ситуація зі світлом та як тварини у зоопарку рятуються від спеки. Вітаю, друзі, я Ірина Прокоф'єва, це ТСН Онлайн. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. На фронті важко. Окупанти тиснуть на більшості напрямків. За інформацією аналітиків Deep State, на Донеччині ворог вочевидь захопив село Євгенівку та начебто рухається далі на південь від селища Нью-Йорк. У Генштабі інформацію не коментують, лише зазначають, що там тривають важкі бої. Більше про ситуацію на фронті в оглядовому матеріалі кореспондента ТСН Віталія Афанасієнка. Важкі бої по всій лінії фронту, найгарячіше на Покровському та Турецькому напрямках. Окупанти намагаються брати переважаючою кількістю піхоти, артилерії та авіації. Зокрема, така ситуація нині навколо Турецька. Окупанти вкотре намагаються взяти місто Олещата, але наші тримають оборону. На цих кадрах бійці штурмової бригади «Людь» методично обстрілюють ворога із багатоповерхівки. На підкріплення до Люті знищувати ворога зайшли бійці 95-ї десантно-штурмової бригади, після чого ситуація дещо стабілізувалася. За інформацією Генштабу, найзапекліші бої на турецькому напрямку тривають на трьох ділянках – поблизу Турецька, Північного та того ж таки Нью-Йорка. Водночас аналітики ресурсу Deep State, посилаючись на геолокаційні дані, припускають, що ворог вочевидь захопив село Євгенівку, що на Донеччині, та начебто рухаються далі на південь від селища Нью-Йорк. На Краматорському напрямку ЗСУ відбиває штурми поблизу Григорівки, Іванівського та Часового Яру. Важка ситуація і на Покровському напрямку. Там наші воїни відбили 42 штурми біля 9 населених пунктів, повідомляє Генштаб. А ці кадри – результат успішної роботи хаймарсів по складам із боєприпасами у тилу у ворога. Блискавичне відео знищення ворожих зенітно-ракетних комплексів ТОР-М2 та БУК-МБ показали і спецпризначенці СБУ. За тиждень вони перемололи щонайменше 12 ворожих систем ППО. На одному із найгарячіших напрямків бійці 8-го полку ССО взяли під контроль лісосмугу, у якій закріпився ворог. А вийти на підрозділи російської армії допоміг окупант на квадроциклі. Йому ССОшники влаштували пекельну подорож. На іншому напрямку дрон бійців 47-ї бригади ОМБР влаштував загарбнику вже повітряну подорож. Окупант зустрів кінець сальтом у повітрі. Загалом, за інформацією Генштабу, за добу на фронті відбулося майже 150 боєзіткнень. Віталій Афанасієнко, ТСН, 1+1. 300 мільйонів євро на озброєння винищувачів F-16 виділяють Україні Нідерланди. Про це повідомило Міноборони країни. Додаткове фінансування доповнить уже виділені 150 мільйонів євро на оснащення літаків, які вирушать в Україну. На ці гроші купуватимуть обладнання безпосередньо у промисловості. Нідерланди були одним із лідерів міжнародної коаліції з постачання Україні F-16. В МЗС країни раніше заявляли, що не проти того, аби Україна била по території ворога для самозахисту. Світла буде більше. За 10 днів можна очікувати покращення ситуації в енергетиці. З ремонту виведуть блок атомної електростанції. А ще спаде спека. Та це буде за умови, якщо не буде нових обстрілів та руйнувань. Однак сьогодні відключення діятимуть впродовж усієї доби. З 16 до 23 години буде найтяжче. Вимикатимуть одразу 4 черги. В інші години – 3. Фахівці пояснюють, як правильно тлумачити графіки відключень. При розрахунку споживання енергетики визначають, скільки груп має бути відключено на конкретний момент. Це роблять для того, аби не сталося додаткових аварій. Тож, коли говорять про відключення однієї-двох груп, це означає, що світло не буде лише у темних зонах, а коли 3-4, як от сьогодні, відключатимуть ще й сірі зони. Єдине, у чому можна бути впевненим – електроенергія точно буде, коли за графіком білий слот. І у коментарях під цим ефіром на Ютубі напишіть ваші лайфхаки, як ви прилаштувалися до життя без світла. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН Онлайн.
Сумщину вночі ворог обстріляв двома іскандерами. У Кролевецькій громаді поранено людину, ще двох у Середина-Буді. Там також був удар дронами. А на світанку бомбардували Куп'янський район на Харківщині. У Глушківці прилетіло по агропідприємству. Чотирьох співробітників поранено, травмована худоба на фермі. А у селищі Слатине внаслідок артилерійського обстрілу по Понівечині людські хати. Є загибла і травмований. Поранений і на Запоріжжі, у Степногірську. Загалом під вогнем ворога були 12 міст та сіл. З авіації окупанти цілили по Кам'янському та П'ятихаткам. Реактивними снарядами та безпілотниками били по Гуляйполю, Новоданилівці, Малинівці, зруйнували 12 житлових будинків. У Турецьку та Новоекономічному, це Донеччина, окупанти вбили двох людей, ще одну поранили. Під обстрілами Часоярівська громада, там пошкоджено дві багатоповерхівки та 8 приватних осель – у Кураховому та Гострому – пожежі. На Херсонщині росіяни обстріляли рятувальників, що гасили пожежу після прильоту. Під час роботи вогнеборців окупанти скинули вибухівку з безпілотника на пожежний автомобіль. Рятувальники встигли сховатися в укриття. Двоє поранених у Нікопольському районі на Дніпропетровщині. Туди влучив ворожий дрон «Камікадзе». Осколкові поранення дістали жінка та чоловік. Четверо поранених унаслідок удару по Вознесенську на Миколаївщині досі у лікарнях. Напередодні росіяни вдарили ракетою по середмістю. Влучили у деревообробне підприємство. Один працівник загинув. Поранено 8 людей, серед них міський голова. Гаряче сьогодні на Росії. Московити заявляють, що ніби збили дрон, який летів прямісінько на Москву. Начебто впав безпілотник у Московській області Уступіно. За словами місцевих, прогриміло близько 5-ї ранку. Кажуть, затряслися вікна і загули машини. Також велике задимлення у підмосковних Химках. Там горить цех з виробництва керамічних плит. Вогонь стає потужнішим. Площа загоряння вже 5000 квадратних метрів. Деінде у приміщенні обвалилася стеля. Вочевидь, мова йде про науково-виробниче підприємство «Термокераміка». Там виготовляють технічну кераміку і проєктують високотемпературні установки. Тож якраз видалася нагода випробувати продукцію на міцність. Відомо, що на території цеху знаходяться газові балони, тож, ймовірно, буде ще вибухати. Вогонь стрімко продовжує поширюватися. Що стало причиною загоряння, поки невідомо. Горить і в Саратові. Там потужний вибух на газопроводі. За словами місцевого губернатора, рвонуло через спеку та розгерметизацію. Але не все так однозначно. Шлях України до НАТО незворотній. Саме таке формулювання члени Альянсу записали у декларації Вашингтонського саміту за результатами засідання у середу. За це формулювання друзі України у НАТО змагалися кілька останніх місяців. Водночас конкретного часу, коли цей незворотній шлях закінчиться, не назвали. Коли партнери погодяться і умов буде дотримано, йдеться у документі. Тим часом на саміті прозвучали нові оголошення про передачу зброї Україні. Літаки F-16 вже летять, сказав держсекретар Ентоні Блінкен. Коли вони вийдуть на бойове чергування та про що президент Зеленський домовляється із партнерами, власна кореспондентка ТСН у Вашингтоні Ольга Кошеленко розкаже. Допоки лідери країн-учасниць НАТО вирішували питання внутрішнього порядку денного, середа для української делегації стала днем особистих зустрічей з партнерами. Прем'єр-міністр Нідерландів Схоф на зустрічі запевнив Зеленського у цілковитій підтримці. Його країна не лише вклалася у розширення української ППО. Напередодні оголосили про передачу Києву 4 патріотів і однієї системи «Самп-Ті». Літаки F-16 з Нідерландів та Данії вже на шляху в Україну і стануть на бойове чергування до кінця літа, заявили у Білому домі. А от розширювати свій дозвіл на удари більшої дальності по території Росії, про що просить Зеленський, Штати наразі не поспішають. Новий прем'єр Великобританії Стармер, з яким Зеленський бачиться уперше, навпаки наголошує, передані Лондоном далекобійні Storm Shadow Україна вільна застосовувати на власний розсуд.
Вранці я прочитав ваші слова про дозвіл використовувати ваші високоякісні Storm Shadow. Хотів вас перепитати, бо я лише читав про це. Стосовно постачання допомоги, це було зрозуміло, що Україні вирішувати, як застосовувати її. Очевидно, що це для оборонних цілей. Позиція не змінилася. На зустрічі у Сенаті і в Палаті представників за зачиненими дверима Зеленський повторив, що без допомоги Сполучених Штатів Україна програє війну, розповіли джерела CNN в Конгресі. Під час протокольного фотографування зі спікером Палати представників Майком Джонсоном, який тривалий час стримував фінансування для України, президент встиг запросити візаві відвідати Україну. Джонсон відповів непевно, подивиться графік. На запитання журналістів, чи підтримує Джонсон подальшу допомогу Києву, відповідь теж була неконкретна. Ми тут збираємося розмовляти, а не відповідати на ваші запитання. Чи допоможете ви Україні зняти обмеження для її армії? Не буду відповідати на це запитання зараз. Ми працюємо над цим. А сьогодні український день на саміті. Очікується засідання Ради Україна-НАТО, а також зустріч із партнерами, які вже підписали з Україною безпекові угоди. Головуватимуть на ній президенти України та Сполучених Штатів. А також наприкінці дня очікується підсумкова прес-конференція Володимира Зеленського. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1. В останній день саміту НАТО в ніч проти 11 липня на стіні російського посольства у Вашингтоні з'явився лазерний надпис «Child Killers», себто «Вбивці дітей». Це сталося після того, як 8 липня російська окупаційна армія завдала масованого ракетного удару по Україні. Сьогодні загарбники цілеспрямовано атакували спеціалізовану лікарню «Охматдит» у Києві. СБУ отримала нові докази того, що російські окупанти вдарили по «Охматдиту» крилатою ракетою Х-101. Внаслідок чергового російського терору в Україні загинули 42 людини, з них 6 дітей. До Києва приїхав суперник угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана Петер Мадяр. Опозиційний політик відвідав стіну пам'яті полеглих за Україну біля Михайлівського собору. До слова, Орбан так цього і не спромігся зробити. Більш детальніше про свою поїздку Мадяр пообіцяв розповісти через декілька годин. Про те, що головний опонент угорського прем'єра їде до Києва, стало відомо ще учора. Мадяр у соцмережі написав, що після влучання російської ракети у дитячу лікарню, як батько, не може вчинити інакше. Тож їде як представник своєї політичної сили і свого народу. Везе медичне обладнання, дитяче харчування та гроші. Раніше Мадяр засудив російську ракетну атаку, на відміну від того ж таки Віктора Орбана. Благодійна фотовиставка військового Олександра Господа зі позивним «Стрілок» відкрилася у Запоріжжі. Захисник із 14-го року на фронті, останній час воював у лавах 56-ї окремої мотопіхотної бригади, зник безвісти 15 травня минулого року під Бахмутом. Під час служби Олександр фотографував війну. На його світлинах – усі наслідки так званого «Руського миру». 80 фото бійця, зібрані на виставці під назвою «Хроніки Господні», виставку вже бачили у Києві, Дніпрі та Павлограді. Саме звідти автор родом. Протягом тижня вона відкрита й у Запоріжжі. Відвідувачам пропонують не лише подивитися хроніки війни очима захисника, а й долучитися до допомоги війську, задонатити на 4 автівки та РЕП, на які зараз триває волонтерський збір. Це Бахмут, це одна із крайніх фото, зроблених Сашею. Це для мене дуже контрастно тим, що тут життя і смерть. І оця квітуча черешня, вишня, це як асоціативно, це все одно життя вирує. У нас от є листивочки, такі дубликати фоторобіт. Ми заставляємо на столиках, і хто хоче придбати за 50 гривень або вище, то, будь ласка, оставляємо донати. Возив пасажирів і приховано збирав інформацію для ворогів. На Харківщині СБУ затримала 41-річного машиніста «Укрзалізниці» за співпрацю із загарбником. За даними слідства, на своїх маршрутах він фіксував пересування військової техніки, про напрямки руху та прибуття ешелонів повідомляв російську розвідку. Ці дані потрібні були окупантам для планування ракетних ударів.
затримали інформатора якраз під час передачі зібраної інформації, а в його кабіні виявили сім-картки та інші докази із співпраці з ворогом. На час досудового розслідування підозрюваний буде під вартою. Плаканцям одеського зоопарку допомагають пережити екстремальну спеку. Найлегше переносять високі температури копитні та птахи. Найважче – великим хижакам. Вони ховаються у затінку, не їдять і намагаються якомога менше рухатися, як у тигр. Ведмеді рятуються у басейні. Кілька разів на день довго плавають. Цьогоріч забезпечити комфорт звірів у спеку значно важче через багатогодинні відключення електрики. Генератори підключені до холодильників з кормом та аерації акватераріумів, тому традиційний душ, зокрема для слонихи Венді, проходить швидко і з невеличким напором води. Черепах ховають під навісами, а холоднокровних рептилій у старовинній будівлі з товстими стінами, які зберігають прохолоду. Наступні тижні спека на півдні лише посилиться, відтак працівники зоопарку радять і людям по можливості триматися у затінку, пити більше води і приймати холодний душ. Це ще добре, що в нашому зоопарку на території дуже багато великих дерев, багато тіней, тому є такий свій мікроклімат. І тигри, вони дуже мудро поступають, у них просто така сієста. Десь полежати у тіньочку, десь відпочити, десь іскупатися. І сієста теж непоганий варіант. Як рятуєтеся від тропічної спеки ви? Чекаю на ваші поради у коментарях під ефіром на Ютубі. Ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск ТСН онлайн. Побачимось о 16:00.